З чим Київ поїде на зустріч нормандської четвірки, про це нині говорили президенти України та Литви. До Вільнюса Володимир Зеленський поїхав з офіційним одноденним візитом. З Гітанасом Науседою погодили, зокрема, подальші кроки співпраці двох країн. Задля цього президенти підписали спільну декларацію, обговорювали також інвестиції в українську економіку, реформи та санкції проти Росії. Зеленський і Науседа були одностайними. Послаблювати тиск на Кремль в жодному разі не можна. Під час переговорів було констатовано єдність позицій між Києвом і Вільнюсом з усіх питань, як двостороннього, так і міжнародного порядку денного. Ми бачимо чітке розуміння Литвою того, що міжнародний тиск і саме санкції мають тривати до повної деокупації території України, всіх територій України і звільнення всіх наших політичних в'язнів. Ми сподіваємося, що зовсім скоро відбудеться зустріч нормандської четвірки. Ми бажаємо всіляку успіху під час переговорів нашим партнерам. Ми бажаємо, щоб ви не йшли на ті поступки, які можуть принести вам шкоду. І ми сподіваємося, що ці переговори будуть справжніми переговорами. Ми вважаємо, що європейські санкції щодо Росії мають залишатися.